у дитячому театрі. Наталя Забіла. Затихнув гомін, в залі згасло світло, і враз, заполонивши всі чуття, розсунулась завіса. І розквітло життя, мов казка, і казка, мов життя. Відкритими очима і серцями поринули в ту казку глядачі. Захоплено, бурхливо, до нестями, всім помислом за дією йдучи. А дія розгортається, як злива, палає барвами казкове тло, герої йдуть на подвиги сміливо, стоять за правду і долають зло. І кожне слово, кожен світлий образ в відкритім серці залишає слід. І кожен мріє дужим та хоробрим зрости і піти в широкий білий світ. Зрости і стати, як оці герої, що в боротьбі долають всі путі. І все, що є на сцені тільки грою, самим зазнати в справжньому житті.